Дивіться, різниця між мідним і залізним купоросом в тим, що залізний купорос бере на себе більш широкий спектр боротьби з тими ж грибковими усіми захворюваннями, раковими захворюваннями, там мох, лишайник, він теж добре, гарно так з ним бореться. Мідний же ж купорос, він так само може боротися з усіми грибковими захворюваннями, але не з раковими в дереві. Грибкові захворювання, він теж долає мідний купорос. Ще мідний купорос дуже гарно після обрізки, коли там є, ви зробили обрізку, або у вашому дереві є якась ранка, да, тобто ви зачистили, мідний купорос дуже гарно блокує оцю ранку, от, і не дає розвиватися будь-яким там грибковим захворюванням. Вона блокує і дає гарне заживлення цієї ранки. Тому ж, наприклад, зрізу і всьому остальному. От, в принципі, от так, в цьому і є і різниця. Просто ви маєте дивитись по стану свого дерева. Знаю, що садівники, вони обробляють залізним купоросом, наприклад, восени, ділять отак, тому що залізний купорос буде захищати від лишайника, від моху, від будь-яких там захворювань грибкових протягом осені, зима і весна, от, щоб не було цього розвитку. Тому що, бачите, от в цьому році у нас зима була так собі, не морозів, нічого не було. І якщо ви побачили, то мох просто процвітав на усіх кущах будь-де. Тоді, а вже ж краще обробити дерево залізним купоросом. От. Він блокує. Тоді, от осінь, якщо ви попробили би, він би захищав би від оцих усіх вас моху і все інше. А весною вже тоді обробляють люди мідним купоросом, тобто вони блокують оці, якщо чистять, ось це дерево чистять, обрізають і обробляють мідним купоросом, і таким чином вони блокують оці сіранки і сприяють до заживлення цих раночок, от, і щоб не розвивався той самий грибковий якийсь захворювання, оцих, ну, я не буду перечисляти, які, оці маніліози і все інше, тобто там їх багато. Ну, в принципі, от в цьому є і різниця між залізним купоросом і мідним купоросом. Що тот треба обробляти, якщо весною, до розпускання бруньок при середньодобовій температурі плюс 5. Не тоді, коли морози вночі, да, там сніг падає, а при середньодобовій температурі плюс 5, щоб була сонячна, гарна погода, без вітру, і тоді